Грамота Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав Всесвятійшому отцю Іванові Репелі, пароху парафії Святої Параскеви та протопресвітеру Південно-Східного протопресвітерства міста Івано-Франківська з нагоди святкування ювілею єрейських свячень. Мир вам у Господі! Цього дня заносимо до престолу Всевишнього наші молитви, дякуючи за те, що покликав вас на дорогу служіння церкві і рідному народові, обдаровуючи безцінним даром участю в Христовому священстві. Ваше життя повне пастирської жертовності, освяти та відданості справи проповідування Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Своїми добрими справами задля Божої слави і добра нашої церкви ви здобули собі добру славу та похвалу в тих, кому служите протягом стількох років. Ваша жертовна душпастирська праця принесла численні плоди, зокрема в парафії Святої Параскеви та Південно-Східному протопресвітерстві Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви. За весь цей труд складаємо вам сердечну подяку та висловлюємо визнання і похвалу. Прийміть наші щирі вітання і побажання рясних Божих благословень, допомоги Святого Духа в усіх ваших починаннях на славу Божу та для добра нашого народу. Благословення Господнє на вас, Святослав, дано в Києві при Патріаршому Соборі Воскресіння Христового 13 грудня 2017 року Божого.